Настав час поговорити про killer feature React-у, штуку, яка робить його таким, який він є. Це Virtual DOM, як ти можеш побачити на екрані. Ти вже маєш бути знайомий з поняттям просто DOM-у. Ми розберемо, в чому різниця, чим вони відрізняються один від одного, чим вони схожі і на хіба нам взагалі цей Virtual DOM потрібен. DOM має бути тобі знайомим ще як Document Object Model з курсу базового JavaScript, як об'єктне представлення кожного елемента на сторінці з його властивостями і методами для зручної роботи з усім цим бідокурієм. Значить, що ключове тут треба запам'ятати? Що DOM даний нам не Богом, а браузером. Це дуже важливо. DOM API дається тобі браузером для того, щоб ти міг своєю зручною для тебе мовою пояснити браузеру, що ти від нього хочеш. Virtual DOM натомість – це штука, написана людськими руцями. Вона реалізована в бібліотеках, таких як React, і може в якихось інших, тому що це, по суті, концепт. В чому заключається цей концепт? Ми дублюємо дерево елементів, але прибираємо з них усе зайве. Ти в статтях можеш зустріти таке поняття, як lightweight copy of DOM. Облегшена, така, типа, на мінімалках версія DOM, яка працює швидше, і оце все. Тому, що я маю тут показати? Тож, для того, щоб описати тобі і сформулювати у тебе в голові якусь ментальну картинку цього, ти можеш собі уявляти все той самий DOM, тому що структура у них буде абсолютно однакова, тому що вони презентують те саме. Virtual DOM – це дійсно копія, структурна копія DOM-у, проте зі своїми всякими приколами. Тобто, якщо в звичайному DOM-і у нас є, припустимо, елемент header, він представляє собою типову імплементацію DOM-елементу, тому він має мільйон властивостей, включно з onClick, включно з text-content і таке інше. Все-все-все, це у нього є. І все те саме є у кожного DOM-елемента. Всі ті самі властивості будуть у кожного елемента наявні, тому що що? Тому що так нам говорить документація Document Object Model. Якщо ми занирнемо в неї і подивимося, то так дійсно кожен DOM-елемент матиме всі ці властивості. Уявляєш, наскільки важким об'єкт кожного елементу є? А тепер уяви собі, що у нас тут якась епічного вообще масштабу структура, і це дерево продовжується до умовної безкінечності у всі сторони, і там уже ціла сторінка складного сайту намальована, і тобі треба знайти маленький якийсь батон, чи маленьке якесь посилання, або маленьку якусь кнопочку, припустимо, десь посеред цього всього безумія. І якщо по кліку на цю кнопку щось відбувається, то це має перемалювати усю структуру в цілому. Тобто браузер перемальовує усе DOM дерево кожен довбаний раз, тому що зміни всі стосуються усього дерева. І замість того, щоб шукати конкретний елемент і перемальовувати тільки конкретно його, наприклад, якщо модалка мала з'явитися десь в іншому місці, скажімо, отут, то ніхто сюди шукати її не буде, бігти там і щось робити. Перемалюється все начисто, тому що буде виконане переобчислення, перекалькуляція. І от на що нам потрібен Virtual DOM. Virtual DOM виступає такою собі прослойкою між тим і тим світом. Що мається на увазі? Мається на увазі, що у нас є, припустимо, наш користувацький екран, на якому там є сайт, веб-аплікейшн твій. Там якісь вікна, тексти, кнопочки, всяка чепухня. Користувач щось робить, треба інтеракцію якось зробити. Що відбувається? Завдяки тому, що Virtual DOM існує, спочатку ця зміна буде зроблена у Virtual DOM. Тобто спочатку ця зміна прийде у Virtual DOM. Всередині Virtual DOM вбудована, складна, складнюча, розумними дядьками написана логіка по визначенню, а чи треба, курва, перерендерити щось. Якщо дуже просто висловлюватись і тупо спрощувати от прям до нільзя, то це буде порівняно з останньою копією. Якщо там щось однакове, то нема сенсу перемальовувати. Якщо там щось неоднакове, тоді є сенс перемальовувати, і елемент буде перемальований. Я дуже сильно зараз спрощую все це спеціально для того, щоб була зрозуміла тільки загальна ідея.
Все, що треба зараз зрозуміти, це загальну ідею. І загальна ідея приблизно така. Насправді механізм реалізації всього цього дійства набагато складніший, і саме тому він винесений в окрему таку штуку, але він все ще достатньо легкий і швидкий для того, щоб виконувати усю оцю операцію, включно з тим, щоб достукатися до конкретного елементу і його перейменувати, набагато швидше, ніж це зазвичай робиться браузером. От у чому прикол, от нафіга це взагалі вообще є. Тобто, ще раз, тільки якщо на рівні віртуал-дому було прийнято рішення, що так, все окей, ми можемо перемальовувати елемент, нам дійсно це треба зробити, тільки тоді в реальному домі відбудуться зміни. Може відбутись таке, що зміна на рівні віртуал-дому не відбудеться. Тобто порівняли дані, які зараз є, порівняли їх з минулою версією віртуал-дому, нічого не змінилось, тому нема сенсу перерендерювати, і відповідно ніякого перерендера не відбудеться. Чисто на рівні ідеї концепт такий. Знову повторююсь, це дійсно набагато складніше реалізовано, проте в загальних рисах оцього розуміння достатньо. Якщо ти хочеш більше покопатися про все це, дійсно зрозуміти, прям закопатися дуже сильно, і у тебе є час на це, то можеш почитати про таку штуку, яка називається Fiber Tree. Fiber – це назва двіжка, який з 16-ї версії React-у відповідає за усе це, що я тобі розказав. Тобто, якщо ми будемо користуватися React-ом до 16-ї версії, то двіжок буде називатися NeFiber. Після 16-ї версії саме цей двіжок. Він там досконалений, крутий, класний і вся фігня. Саме тому і дерево називається Fiber 3, тому що двіжок називається Fiber, дерево всередині нього називається Fiber 3. Є окремі файбери там всередині нього, це файбер-ноди так звані і так далі. Можна про все це почитати, можна про все це подивитися, це дуже цікаво. Проте, наголошую, нема зараз величезного сенсу туди ниряти і так глибоко це розуміти. Треба спочатку навчитись користуватися всім цим, і потім, по мірі того, як будуть відпрацьовуватись навички, вже пірнать з головою в матчасть, скажімо так. Підсумуємо. Virtual DOM, він же Fiber 3 з 16-ї версії React-у, створений як посередник між тим, що користувач робить на екрані, і реальним домом. Для чого? Для того, щоб приймати рішення, а чи треба дійсно перерендерити якийсь конкретний елемент. Саме Virtual DOM відповідає за те, щоб елементи на екрані перерендерились чи не перерендерилися у визначені моменти. Саме на нього ця відповідальність закинута, і він це успішно робить. Інакше React-а вже б не існувало. Рухаємось далі.